Слово для запрошую вас завтра до сесійної зали о 10-й годині. А сьогодні ранкове засідання Верховної Ради України я оголошую закритим. А крім таки, керівництво Верховної Ради, керівництво фракції буде продовжувати узгодження тих питань, по яким є розбірники. Будемо продовжувати консультації. Всього доброго, до побачення, до завтра, до 10-ї години. Що, Коля? Мені кофей йди. Так? Ти ще сьогодні дала кофе, не готова. Я не знала, що я щоб ви сьогодні зацінилися на роботі в комітеті. Свобода слова. Три. Лена пойдет на комитет. Ну там один толк только будет от одного комитета на бюджет, и нас не пустят. А только на Томенко. Давайте я пойду на Томенко. Я могу в штаб не идти. Я тогда иду на Томенко. Все, окей. Все, хорошо. Хорошо, хорошо. Так, рабочий день у них недолгий.
Що ж, піду схожу я в кулуари Верховної Ради. Подивлюсь, що там відбувається. Що відбулося в Верховній Раді? Зараз в двох словах вам розповім. О, це не ці двері. Так. Зараз вийду звідси, розкажу вам, що тут відбулося. Трошки запізнився на саме цікаве. Так. Значить, відбулася наступна подія. Сьогодні прийняли присягу 5 народних депутатів, не дивлячись на те, що опозиція блокувала трибуну Верховної Ради та президію Верховної Ради. Спікер Рибак вів засідання парламенту саме із залу засідання. Вони прийняли присягу 5 народних депутатів, які були дообрані по так званим проблемним округам. Під час присяги, коли складав присягу Пилипишин, то свободівці його закидали пакетами з гречкою. Ну, дивіться в інтернеті, зараз воно все з'явиться, журналісти вже працюють в журналістській ложі, фотографії, відео зможете переглянути в інтернеті. Вже можете їх шукати, я думаю, вони вже з'явилися. Так, Маріна Алка запитує, що там з бюджетом, не прийняли і взагалі чим закінчилося. Ну, чим закінчилося? А, чим закінчилося, власне, ну, Рибак закрив засідання, тобто засідання Верховна Рада сьогодні працювати вже не буде. Завтра вони розпочнуть працювати о 10-й годині. Почнуть працювати о 10-й годині і завтра мають розглянути саме ті питання, які заплановано. Одне з них буде прийняття бюджету. Ну, що завтра дивіться нас в прямому ефірі. Завтра я обов'язково буду тут з самого початку засідання Верховної Ради. Зможете все побачити в прямому ефірі, що тут буде відбуватися. Так, фотографії вже є в інтернеті. Зараз, я думаю, з'явиться відео. Зможете все переглянути. Зараз я рухаюся в кулуари Верховної Ради для того, щоб подивитися, про що йдеться мова. Можливо, буде якийсь брифінг чи ще щось таке. Ну, сьогодні Верховна Рада пропрацювала десь годину, мабуть.